Мапи в прямому ефірі у зоопарку чеського міста Брно. Шимпанзе спілкуються між собою по відео. Біля вольєрів встановили монітори і камери, аби тварини могли спостерігати за своїми родичами із сусідніх кліток. Зображення з камер також транслюють на офіційному сайті звіринцю. Співробітники кажуть, що спершу примати до телебачення ставилися насторожено та згодом звикли. Ветеринари кажуть, така розвага заміняє шимпанзе взаємодію з відвідувачами. Ми звикли думати, що дивитися кіно, заїдаючи попкорном, це досягнення людської еволюції. Та на прикладі шимпанзе бачимо, що це не зовсім так. З'ясувалося, вони теж полюбляють стежити за подіями на екрані. Коли трапляється щось несподіване, тварини реагують так само, як футбольні фанати, коли бачать забитий гол.